По-перше, ми дуже раді, що конгрес WBC проходить в Києві вперше. І моє завдання, і моя місія як мера – робити все для того, щоб такого роду заходи проходили в нашому місті, щоб для того, щоб місто ставало спортивним. І коли в місті Києві є спортивний мер, місто повинно бути спортивним. Тому ми приділяємо більшу увагу для того, щоб розвивати спортивну інфраструктуру, відкривати нові стадіони, реконструвати старі, вкладаємо гроші і робимо все для того, щоб місто дійсно було комфортним, також для занять спортом. У нас є всі можливості. Що стосується до WBC, багато хтось може спекулювати, різні організації. Одне можу сказати, не організації презентують, а спортсмени, які в організаціях є. WBC є старішою організацією. Якщо ми говоримо Мухаммед Алі, він чемпіон WBC. Якщо ми говоримо про Майка Тайсона, Ленокса Льюіса, Івандера Холіфілда, вони чемпіони цієї світової організації, і це є кращою відповіддю на ці питання. І, по-друге, ми будемо раді всіх вітати легенд світового боксу, спортсменів в нашому місті. Переконаний, що у нас у киян буде можливість поспілкуватись, побачити легенд на боях, яких виросли на одне покоління. І тому дуже радий, що 56-й світовий конгрес буде проходити в нашому місті, в столиці України. Ми привеземо всіх легенд світового боксу в місто Київ, і це дуже важливо для популяризації спорту, це важливо для популяризації міста. І ще раз хочу нагадати, що і пан президент Всесвітньої організації Маврісіо Сулейман говорив, що буде проведено благодійний аукціон, і завдання цього аукціону – зібрати якомога більше грошей, які будуть вкладені в розвиток спорту, в розвиток боксу для спортивних секцій, які будуть працювати в нашому місті, в місті Києві. Ми довго говорили з президентом світової організації про проведення конгресу. Не так легко, тому що велика черга, і кожне місто бажає провести такий конгрес в своєму місті, кожна країна бажає провести такий значний конгрес у себе. Одне можу сказати, після Лас-Вегаса, Майамі, після Баку, в якому в минулому році у нас є на сьогоднішній день можливість провести конгрес в місті Києві. Для проведення конгресу я говорив останні 3 роки, і до решт ми маємо зараз можливість для проведення конгресу.